Протягом червня на водоймах України потонули майже 200 людей. Нещасні випадки трапляються здебільшого через необачність самих відпочивальників, констатують рятувальники. Аби не допустити нових смертей, у Кропивницькому надзвичайники проводять профілактичні рейди популярними міськими пляжами. Відпочивальникам роздають інформаційні буклети та нагадують основні правила поводження на воді. Як купатись без ризику для життя, дізнавався наш Володимир Іванченко. У нестерпну спеку кропивничани шукають порятунку ближче до води. Кілька десятків відпочивальників приїхали на міський пляж ще до обіду. Поки дорослі засмагають, діти радісно плескаються в річці. Спека, літо, хочеться відпочити з друзями більше. Мабуть, скоро ж не побачимось, коли будемо в університетах вчитися. Одначе, безтурботна купіль може обернутися трагедією. Адже офіційно водойма не придатна для купання. У воді дрейфує сміття, біля берега видніється дохла риба. І вміст шкідливих бактерій у десятки разів вище норми. Та відпочивальників це не лякає. Кожен рік така вода. І мутна, і зелененька. Нема змоги їздити кудись. Ходимо сюди, тут там ближче. Забороняти купатися на так званих диких пляжах рятувальники повноважень не мають. Лиш проводять з відпочивальниками профілактичні бесіди. Тим, хто від водних процедур відмовлятися не хоче, роздають інформаційні листівки про небезпеку на воді. Та радять бути обачними. Скажіть, граєтесь в ігри з підтопленням? Ні. Не граєтесь? Пірнаєте там, де не знаєте дна? Ні. Не пірнаєте. Ну і треба купатися в офіційно визначених місцях. У нас в обласному центрі немає жодного офіційно визначеного місця для купання. За інформацією рятувальників, з початку року на водоймах Кіровоградщини загинули 25 осіб. Серед них двоє дітей. Часто відпочивальники лізуть купатися на підпитку, забуваючи про елементарні правила безпеки. Ми просимо людей дотримуватись основних правил безпеки, не заходити у стані алкогольного сп'яніння у воду, не купатися там, де це офіційно не дозволено. Батьків просимо слідкувати за дітьми, адже виконання таких простих правил безпеки допоможе зберегти життя. Нині на Кіровоградщині визначено 22 місця безпечних для купання. Проводити профілактичні рейди поблизу водойм рятувальники будуть щотижня. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».